Три адреса. Раз, два. Так, товарищи, прошу. Прошу. Прошу сюда. Отключаюсь, Алима. Давайте, прошу сюда. Валерий Михайлович. Ну все віддамо. А эти обращения, те, что тогда на митинге, мы принимали 8 октября в ДКЖ. Вот эти вот обращения. Мы уже собрали 6 тысяч подписей. Если вы кто не подписывал, то давайте еще. Шановні коростенці, земляки, поліщуки-земляни, сьогодні ми проводимо ці волелюбні збори, присвячені зустрічі агітаційно-масового екологічного республіканського походу проти радіаційного забруднення територій зоні аварії Чорнобильської атомної електростанції. Через бюрократичну діяльність господарських відомств ми з вами опинились в авангарді епохи глобального егоїзму в зоні Чорнобильської аварії, про яку сьогодні знають всі люди світу. Бо це пересторога людству, яке у своєму егоїзмові дійшло до смертельної межі. Заради своїх тимчасових вигод почали руйнувати життя взагалі. Тому й живемо ми сьогоднішнім жебрацьким днем і думаємо лише, щоб не стало ще гірше. Вся діяльність монополістів з Мінатоменерго – це злочин, вчинений проти всього українського народу, сусідніх білорусів, росіян, проти генетичного фонду народів. Ми з вами, якщо й живетіємо досі, то лише за рахунок генів, які передали нам спадщину попередні покоління. А що передасть нинішнє покоління, яке дихає фоновим повітрям, п'є нітратну воду, споживає радіорупітні продукти?